Усім привіт! Я Валерія Мікульська, і ми продовжуємо нашу велику подорож Україною – Tour de Ukraine. Сьогодні прямуємо до славного міста сили. Завжди кажу, що тим, хто не байдужий до своєї країни і до її історії, це місце обов'язкове для відвідання. Одна з найяскравіших пам'яток козацької доби. Тепер це ще й місто-музей. Гетьманська столиця – це вже практично друга назва цього міста – міста Батурин. Колишня столиця Лівобережжя знаходиться на лівому березі ріки Сейм в Бахмутському районі. Це в кількох годинах їзди від сучасного Чернігова. Це сьогодні там тихо і спокійно, як у селі. А Батурин 17 століття – це розвинений гучний промислово-військовий центр. Батурин був заснований у 1575 році польським королем Стефаном Баторієм і, власне, названий на його честь. Уже згодом цими вуличками ходили Пилип Орлик, Іван Мазепа, Іван Самойлович, Кирило Розумовський. Сучасний гетьманський град, звичайно, реконструйований, але практично такий самий, яким його лишив останній його господар. Усе найцікавіше в Батурині розташоване в розлогому історико-культурному заповіднику. Приїхавши, ви одразу помітите палац останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Білосніжний, з колонами, ошатний. Його навіть недобудованим гляділи 300 слуг. А ще обов'язково навідайтеся до цитаделі. Це вже реконструкція, але копія точна. На території понад гектар розташовані оборонні вежі, будиночок гетьмана, церква і найцінніше – скарбниця. Усе тут дихає історією і розбурхує уяву. Їхати до гетьманської столиці найзручніше автобусом. Їх достатньо у цьому напрямку. Або ж автівкою найшвидше від Чернігова. Вхід на територію історичного заповідника по квитках, але за смішну ціну. І, дівчата, вдягайте зручне взуття. Ходити доведеться чимало. Раджу вам скласти план маршруту заздалегідь. Вбивайте Батурин на порталі Зручно Тревел і обирайте екскурсії. Збирайте дітей і гучіть на цікавий живий урок. А я прощаюся до наступного блогу. Па!